Житомирська міська рада публічна на 53%. Такі результати індексу публічності місцевого самоврядування оприлюднила громадянська мережа «Опора». Ті міські ради, які публікують і відкриті абсолютно у всіх документах. Якщо це проекти рішень сесій, то вони всі. Якщо це аудіо-відеотрансляція засідань виконкомів, то це на замовлення міської ради або сама міська рада здійснює. У нас, до речі, слід відмітити, що СК1 періодично здійснює онлайн-трансляцію засідань міської ради. Але, знову ж таки, це, мабуть, за власною ініціативою, а не за замовленням влади. Таким чином, Житомирська міська рада посіла 12-те місце, цим самим увійшовши до категорії міст із низьким рівнем публічності. Перед нами Львів, за нами Рівне. На першому місці Івано-Франківськ, третій рік поспіль. На другому місці Вінниця, на третьому Київ, четверте Луцьк, п'яте Суми. Показуємо, які слабкі місця в їх роботі. І знову ж таки, не просто показуємо місця, а даємо рекомендації, що зробити для того, щоб цю проблему вирішити. За словами житомирської команди громадянської мережі «Опора», міська рада отримає примірники звіту індексу публічності, аби ознайомитись з рекомендаціями експертів, як покращити рівень прозорості та підзвітності муніципалітету. Яна Кухарчук, Олександр Голобородько, телеканал СК1.